Мої вітання усім, хто зараз з нами. Набув чинності порядок відключення від централізованого опалення, повідомляє Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Чи можуть жителі краю вже облаштовувати індивідуальне опалення і що для цього потрібно, говоритимемо сьогодні. Гість студії – начальник управління житлово-комунального господарства та енергозбереження облдержадміністрації Дмитро Пастернак. Вітаю вас. Доброго вечора. Насамперед хочу запитати, відколи вже можна відключатися від центрального опалення? Це поняття дуже таке невизначене на даний час, бо порядок вже вступив в дію і вже, можливо, і вже можна готувати документи для того, щоб подавати їх на розгляд. Але знову ж таки можна подавати, це поняття таке досить, можливо, зараз не актуальне, тому що сам порядок визначає, що для відключення в цілому будинку це потрібно робити відключення до 1 вересня, а якщо це стосується квартири чи іншого нежитлового приміщення, це до 1 жовтня поточного року. Ми розуміємо, що ці терміни вже сплили, і нам потрібно готувати отакі документи для наступний міжопалювальний період. Тобто наразі цим нововведенням може хтось скористатися? Значить, подати заяву можуть, але практично цього здійснити неможливо буде. Практичне здійснення стосується, зокрема, міжопалювального періоду, наскільки ми розуміємо, у 2020 році. У 2020 році є просто процедура прописана в порядку, яку треба буде витримати. В першу чергу, це повинна людина, або, якщо це стосується відключення конкретної квартири, подивитися в переліку, чи її будинок, в якому знаходиться квартира, є в переліку тих будинків, в яких понад 50% квартир вже відключені від центрального опалення. Якщо такий будинок є в переліку, тоді вже мешканець, власник цієї квартири має право звернутися з відповідною заявою в орган місцевого самоврядування. Якщо це стосується житлового будинку, в якому, наприклад, 30% знаходиться, 30% квартир відключені від центрального опалення, а 70% на центральному опаленні, то в такому будинку можливості індивідуально відключити ту чи іншу квартиру немає. Це потрібно робити в цілому будинку. Для цього потрібно зібрати збори мешканців. Якщо це ОСББ, то мешканців, які проживають в ОСББ, якщо це інший будинок, то, відповідно, співвласників, так? Які повинні прийняти рішення на зборах, протокольно це зафіксувати, визначити уповноважену особу, яка буде займатися підписанням документів в органі місцевого самоврядування для того, щоб цю процедуру витримати. Хто у Тернополі може облаштовувати індивідуальне опалення? Ми запитали у начальника управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради Олега Соколовського. Давайте послухаємо його коментар, потім повернемося. Мешканці повинні звертатися вже не в комісію, а мешканці або власники нежитлових приміщень, бо там розділяється житлові та нежитлові приміщення, повинні вже звертатися в виконавчий комітет. Виконавчий комітет тоді вже передає його на розгляд комісії. На черговому виконавчому комітету ми хочемо започаткувати схему, щоб не було корупційних елементів і так далі, тому що ми знаємо, що були певні там проблеми в попередніх роках, щоб цього не було, ми це все будемо пропускати через ЦНАП. Ми введемо в центр адміністративних послуг, введемо таку послугу, людина здала, так, їй прийшли повідомлення. Не треба ні до кого ходити, нікому нічого доказувати там, і так далі. Тобто, ну, людина має право прийти до комісії, але по рахунку вона може здати за заяву і почекати, коли буде її вирішення. Але є обмеження. Тільки тоді можна отримати, в комісію звернутися, якщо будинок має 50% вже індивідуального опалення. Тобто будинки повинні, в даному будинку є 50 житлових, нежитлових приміщень, які вже опалюються шляхом індивідуального опалення. Тільки тоді можна подавати заяву. Якщо ж немає цього, заява буде відхилена. Вона буде вже не прийнята навіть ЦНАПом. Тому на даний час комісія має відпрацювати, тому що у нас немає чітко даних. Тому що багато людей повідключалися, і у нас немає чітко даних щодо відсотків. От скільки будинку відсотків.
От їх треба всі порахувати, привезти. Ну це ж комісія швидко зробить, це ми все будемо розуміти. І люди повинні розуміти, що там прохання, там у мене немає доходів, там я пенсіонер і так далі, і так далі. Справа не в цьому. Нам також прикро, що людина не має доходів, не може опалювати там платити ці гроші. Справа в законі. Закон передбачає, це тільки такий механізм. Людина звернулася, комісія розглянула, надала рекомендації за свої кошти. Людина має право провести відповідні проєктні роботи, оплатити повністю всі ці витрати, і тільки тоді вона може відключитись. Тоді вже служби індивідуально відключають. Бо люди дуже часто візьмуть дозвіл, взяли самі, відключились і думають, що вони вже відключені. Але ж в теплокомуненерго, інших службах, вони зафіксовані. І коли приходить, а платіжка подвійна. Те, що вони заплатили, і за опалення, яке вони вже не використовують. Тому процес треба довести до кінця. Це дуже важливо. Також треба сказати, що в законі чітко написано, що відключення може бути тільки згідно діючих будівельних державних норм. Державних будівельних норм. А державні будівельні норми говорять наступне. Що індивідуальне опалення, газові котли, мається на увазі, газові котли дозволяють тільки в будинках не вище третього поверху. Тобто, якщо будинок п'ятиповерховий, незважаючи на те, що там вже є газові котли, тому що попередній закон цього не передбачав, комісія не може дати дозвіл на газовий котел, а може дати на електричний або інший вид. Тому людина повинна порахувати, чи їй вигідно встановлення таких елементів. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, говоримо про облаштування індивідуального опалення. Також є можливість телефонувати і ставити запитання. Номер студії прямого ефіру 098-492-74-99. Отже, Олег Соколовський зазначив, що індивідуальне опалення облаштовується безпосередньо власним коштом. Чи є можливість жителів області розраховувати на певну державну підтримку загалом? Тільки якщо вони будуть до цього залучати наявний на зараз механізм – це теплі кредити, так? Але, знову ж таки, за власний кошт монтувати індивідуальне теплопостачання, а ще є питання відключення. Тобто, коли приймається рішення, що надати дозвіл ті чи інші квартирі на відключення від центрального опалення, є два проекти, які повинні бути виготовлені. Це проект на відключення, який також має передбачати або перенесення стояків, які проходили по квартирі від верхнього сусіда до нижнього сусіда, або їх утеплення. Тому це перший проект. І другий проект, коли власнина повинна розробити його відповідно до чинних будівельних державно-будівельних норм і правил і передбачити монтаж свого індивідуального опалення. Знову ж таки, я би хотів почати навіть з такого початку. Чому цей порядок виник? Чому його зареєстрували? Розробили, зареєстрували? Тому що до цього спонукав закон. Саме в перехідних і прикінцевих положеннях закону про житлово-комунальні послуги, до речі, який був прийнятий в листопаді 2017 року, вступив в чинність в грудні 2017 року, а введений дію тільки в травні поточного року. Він вимагає і говорить про те, що в будинках, де понад 50% вже мешканців відключилися з центрального опалення, інші мешканці квартир, власники квартир або нежитлових приміщень мають право, але не зобов'язані відключитися і виключно за власним рішенням, там написано, за власним рішенням, відповідно до порядку від системи центрального опалення. Знову ж таки хочу наголосити, що є дві різні процедури для тих будинків, де є менше 50% індивідуального опалення і тих будинків, де є більше 50% індивідуального опалення. От для тих, де є менше 50% індивідуального опалення, повинні мешканці зібратися і всі разом вирішити, відповідно до закону про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків або до закону про спільну сумісну власність, так, про будинків, тобто коли вони перебувають в обслуговуванні ЖЕКи, так би мовити, які ми говоримо, прийняти рішення про відключення в цілому будинку. І саме для цього механізму передбачено, що люди, тобто або уповноважена особа має подати заяву, має до цієї заяви додати протокол або витяг з протоколу, якого має бути відображено, що прийняте рішення, уповноважена особа і подає цю заяву, як правило,
як правильно зазначив Олег Іванович, в орган місцевого самоврядування. Орган місцевого самоврядування виконує функцію, скажімо так, прийняття заяви і передає її на розгляд в комісію. Комісія має виключно рекомендаційно-дорадчу функцію. Вона розглядає, приймає рішення про рекомендувати або не рекомендувати і дає свої пропозиції щодо системи індивідуального або автономного опалення. Чому я ще застосовую тут вислів автономне опалення? Тому що може бути прийнято рішення, що не кожен в своїй квартирі буде монтувати котел, а єдиний котел на весь будинок. Але це буде автономне опалення, розумієте? Це для тої категорії, коли менше 50%, що так мешканці вирішили. І після цього комісія, коли приймає рішення рекомендувати органу місцевого самоврядування надати такий дозвіл, ця комісія подає цей свій протокол органу місцевого самоврядування, який в межах місячного терміну, тому що в загальній частині порядку вказується, що орган місцевого самоврядування розглядає такі заяви відповідно до закону України про звернення громадян. А він передбачає місячний термін, так, в загальному, так? Приймає рішення, виходячи з рекомендацій, або, кажуть, парірує ці рекомендації і відмовляє, дивлячись від того, щодо наявної схеми теплопостачання. І також обов'язкова умова – наявність в населеному пункті схеми теплопостачання. Тільки після цього видається рішення органу місцевого самоврядування тим мешканцям, цьому будинку, про відключення. Що стосується тих будинків, де є поза 50% вже індивідуального опалення, то в цьому випадку власник квартири може сам, не збираючи збори будинку, збори ОСББ, сам приймає рішення, що я хочу відключитися. І тут він виконує тільки процедурну функцію. Він звертається з заявою органу місцевого самоврядування. Орган місцевого самоврядування знову ж таки переадресовує цю заяву в комісію. І тут зверніть увагу, комісія не приймає рішення надати рекомендацію чи не надати рекомендацію. А комісія тільки дає пропозиції цьому власнику, яку систему встановити, і пропозицію зібрати вихідні умови для того, щоб виготовити відповідний проєкт. Дуже велика в цьому моменті різниця. Тільки дає рекомендацію заявникові, яку систему вони можуть змонтувати і які саме вихідні дані зібрати. Кому не варто звертати загалом увагу на питання облаштування індивідуального опалення, тому що ця законодавча норма його не стосується, зокрема? Тобто, коли є бажання все ж таки власника квартири його облаштувати, але у яких випадках це неможливо? Зокрема, що стосується яких будинків, наголосіть? Тут, якщо говорити про відключення, знову ж таки, є дві різні категорії. Коли цілого будинку ми говоримо, то тут повинні врахувати схеми теплопостачання і спроможність системи, щоб бути збалансованою. Це одна категорія. А там, де я говорю, коли індивідуально власник квартири приймає рішення, що він хоче, це дозволяє йому закон, тому що в цьому будинку, в якому він живе, більше 50%. Він йде на цей крок. Але є обмеження, які він до цього часу, ніж напише заяву, повинен усвідомити, що це індивідуальне опалення, яке він собі задумав і до якого він іде, має відповідати чинним державно-будівельним нормам і правилам. До прикладу, якщо цей будинок має більше 3 поверхів, то відповідно до ДБНів таке індивідуальне опалення, як із використанням газового котла, не може бути впроваджене в цьому будинку і в цій квартирі в частині. Так? Залишається який у нас вихід? Тільки теплові насоси, які працюють, як правило, з електроенергії, або електричне опалення. Але, знову ж таки, тут є вимоги, і треба дивитися до спроможності тих мереж електричних, цю потужність забезпечити для цієї квартири. Якщо це буде один мешканець в під'їзді, то, можливо, ця мережа магістральна по під'їзду, вона витримає. Якщо це зроблять масово, наприклад, там 20% зразу в цьому ж під'їзді, де інших 30% мають газове, а вони захочуть електро, тому що 9-поверховий будинок, то є питання до того, чи буде витримано ДБН і правила. Дякую. Спробуємо відповісти на запитання телеглядача. Доброго вечора. Доброго вечора. Можете запитувати.
Мені підказує, що зірвався дзвінок, але я все ж таки нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, є можливість телефонувати і ставити запитання щодо можливості облаштування індивідуального опалення. Я б зразу хотів ще також наголосити на тому, що комісія, склад комісії також є затверджений наказом Мінрегіону, яким і затверджений цей порядок, і є визначено за посадою склад комісії. В цілому вона по максимуму може, по переліку 16 позицій. Так? Відповідно, що це є заступник органу місцевого самоврядування, це є, значить, керівник підрозділу, який здійснює управління житлово-комунальною галуззю. В даному випадку, якщо по місту Тернополі, це Олег Іванович Соколовський, повинен бути за посадою в цій комісії. Далі є там представник від електромереж, представник від газового господарства, представник від санепідемслужби, представник від, от не пригадую ще, яких там можна перелічувати їх, ну, по 16 по посадах. І відповідно ці люди, вони, будучи на комісії, вони будуть зразу ж обговорювати. І в випадку, який найбільше зараз буде цікавити людей, які мають можливість індивідуально свою квартиру, зразу не чекаючи з рішення зборів, подавати заяву. Саме вони їм будуть подавати рекомендації, яку систему вони рекомендують, і зразу на комісії скажуть, бо комісія має засідати за участю цього власника, які будуть казати, що у вас газове опалення неможливе, ДБН заборонює, ми не дамо вам технічних умов для цього, ви повинні розглядати тільки електроопалення, але яка у вас є потужність в квартирі, чи 5 кВт, чи 2 кВт, чи 3 кВт, треба дивитися від того, дивлячи, який будинок, в якому році він здав в експлуатацію. Тут є. Спробуємо все ж відповісти на запитання телеглядача. Доброго вечора. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, я хочу звернутися по такому питанню. Проживаю на вулиці Тарнавського на другому поверсі. П'ятиповерховий будинок. Всі наді мною мають індивідуальне опалення. Неоднократно зверталася в міську раду, в обласну раду. Мені не дозволяють відключитися, хоча в нашому будинку 70% індивідуальне опалення є. Де знаходяться ці органи самоврядування місцевого, як ви сказали? Скажіть, будь ласка, куди мені звертатися? Дякуємо за запитання. Так, для вас, з цієї інформації, яку ви озвучили, якщо у вашому будинку вже 70% мають індивідуальне опалення, то ви йдете по другій процедурі, так я би назвав цю процедуру зеленим коридором. Ви повинні написати заяву в довільній формі, якій повинні просто вказати причину, і на яке ви індивідуальне опалення плануєте встановлювати. Цю заяву занести в виконавчий комітет Тернопільської міської ради. Заяву від вас приймуть, але Олег Іванович озвучив, що хочуть це зробити через центри надання адміністративних послуг, то це буде ще, можливо, простіше. Ви повинні звернутися в цей центр, подати цю заяву. І таким чином ця заява після цього попаде в комісію. І відповідно до порядку ваша заява повинна бути розглянута на найближчому засіданні комісії. А комісія, згідно порядку, має засідати не рідше одного разу в місяць. Не рідше одного разу в місяць. Після цього вас запросять на цю комісію, обговорять ваше потребу, ваше бажання, дають рекомендації. І після цього ви маєте виконати процедуру по відключенню. Звертаю увагу, у вашому випадку, якщо 70%, рішення органу місцевого самоврядування не потрібно. Повинно бути тільки засідання комісії, ви берете витяг з протоколу комісії, і після цього ви звертаєтеся до надавача послуг, а в даному випадку це в місті Тернопіль, міст Теплокомуненерго, де додаєте до своєї заяви про відключення, вже буде ваша заява про відключення, додаєте протокол цієї комісії, і від таким чином узгоджуєте дату відключення. Дякую вам за відповідь. Деякі власники квартир з індивідуальним опаленням у Тернополі користуються централізованим гарячим водопостачанням, повідомив голова ОСББ міста Тернополя Сергій Лупак. Давайте послухаємо, в чому тут проблема. Вчора
Тернопіль Містеплокомуненерго опублікував на своєму сайті перелік будинків із своїми споживачами. Як виникла ситуація, що в кількості споживачів, які вони опублікували, входять як споживачі з центральним опаленням, так і з центральним гарячим водопостачанням. Отут виходить невеличкий нюанс. Через те, що, як виясняється, в певний період деякі споживачі, які від'єднувалися від системи центрального опалення, вони собі залишали гаряче водопостачання, мотивуючи, що це дешевша ціна і їм це вигідно. А на сайті розмістили зараз повністю всіх споживачів. Тобто хтось рахував по трубах на будинку, хтось давав офіційний запит, бо є така інформація, що деякі будинки зверталися до тепломережі, їм відписували, що у вас стільки-стільки споживачів. А на сайті зовсім інакше. От ситуація Пушкіна 1. Коли мешканці зверталися, їм відписали, що в них споживачів є 90 з центральним опаленням. А коли ми зайдемо на сайт, бо зараз виходжу Пушкіна 1, 119 споживачів. Різниця досить суттєва. 29 споживачів ніби появилося, а це виходить, що вони гаряче водопостачання. Значить, сьогодні я вже підготував запит Міністерству регіонального розвитку, стара назва, нове Міністерство розвитку території і громад України, хай дадуть роз'яснення, бо я рахую, що це дві різні послуги, так? Гаряче водопостачання – це одна послуга, постачання з опалення – це зовсім інша, друга послуга. І навіть коли людина отримує квитанцію, в неї квитанція розділена на дві послуги. І на мою думку, що це також має враховуватися при відключенні, тобто якщо є в будинку більше 50% відключено від гарячого водопостачання, а опалення менше, але звісно це наоборот, коли від опалення відключено більше, а гаряче менше, значить тоді люди мають право від'єднатися від опалення, а гаряче лишається хай така, як є. Угу. В цьому випадку. Але, каже, подивимося на відповідь Міністерства регіонального розвитку, по новій назві, що вони дадуть. Ну, думаю, відповідь буде за місяць. Але за той момент мешканці мають можливість ознайомитися з інформацією, яка розміщена на даному сайті тепломереж, і вже порівняти по своєму будинку, чи варто їм рухатися далі в сторону від'єднання від центрального опалення, чи бажано поки що зачекати, хай дасть роз'яснення Міністерства регіонального розвитку щодо, що робити далі з тими споживачами, які мають центральне гаряче водопостачання. Отже, Сергій Лопак звернув увагу на те питання, що чекає споживачів, які мають центральне гаряче водопостачання і водночас від'єднані від опалення. На вашу думку, чи є тут проблема? Тут потрібно вивчити це питання. Перший раз про нього чую від Сергія Лупака. Потрібно просто подивитись в нормативці, як зараз з цієї ситуації виходити, і тоді дати правильне тлумачення, як далі рухатися. Але я не бачу тут тупікової ситуації. Це просто треба врегулювати на рівні практичних коригувань по застосуванню цієї нормативки. Чи вважаєте ви оце рішення загалом міністерства виходом для людей, які все ж таки мріють про індивідуальне опалення в своїй оселі? Я вважаю так. Це є обов'язок центрального органу виконавчої влади, тому що це передбачено законом, що цей порядок мав бути. Спробуємо відповісти на ще одне запитання телеглядача. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Хотіли вас запитатися, Коновальця 2. Ми так само хочемо відключитися від централізованого опалення. І в нас по будинку 50% є. То це в нас що, не буде по зеленому коридору? Що треба буде дві комісії пройти. Уточнення, у вас 60% на даний час, які відключені вже від центрального опалення, так? Ні, не 60, це половина, 50. 50? Так, половина. Все, маєте право. Більше 50%. Я слухала, ви говорили, що потрібно вже тепер до електрики підключати, не до газу, так? Ще раз не почув. Потрібно до чого? Дякую вам за запитання. Вже не буде газові котли купувати, а електричні чи як? Глядачка дещо неправильно зрозуміла. Зокрема, ви говорили про перехід на електрокотли для будинків, які вищі 3 поверхів.
Так, значить, коротенько дам з того, що почую, що треба роз'яснити. В першу чергу треба дивитись на сайт або на сайт виконавця послуг з теплопостачання, центрального теплопостачання, так? Якщо ви є в переліку, значить, у вас є право подавати отаку заявку індивідуально кожній квартирі. Не приймати рішення цілим будинком, а індивідуально квартирі. Якщо у вас менше 50%, вам треба приймати рішення цілим будинком. Що стосується електро і газу. Я говорю, що є зараз чітко обмеження по ДБНу щодо газопостачання. Відповідно, закон зворотній сили в часі немає, якщо він погіршує стан громадян. Немає, так? Тому ми не можемо зараз звинувачувати громадян, які зробили газове опалення в себе в квартирі, тому що діяв старий закон. По новому закону вже зараз газовики не зможуть порушити ДБН і дати вам технічні умови для того, щоб ви там могли встановити котел на газі. Тому у вас залишається який вихід? Тільки електроопалення. Ну, будемо так, реалістами. Ви ж не будете у квартирі на третьому поверсі палити дровами, твердопаленим котлом, який використовує щепу, там, чи брикети, чи пелети, чи дрова. Залишається єдина альтернатива – це тільки електроопалення, яка має дуже багато розлучення. Або конвектора, або електрокотел, або керамічні панелі, або тепловий насос, який працює за допомогою електричної енергії, перетворює температуру. Тобто, просто варіації є, так? Тож я дякую вам за відповіді на наші запитання і нагадаю, що ми спілкувалися з начальником управління житлово-комунального господарства та енергозбереження облдержадміністрації Дмитром Пастернаком. До зустрічі в ефірі. До зустрічі.